Зарплата в конвертах – зло для держави, однак зло дуже поширене. Питання легалізації заробітної плати тіньової праці населення на сьогодні в Закарпатській області надзвичайно актуальне. Тільки протягом березня-квітня, відколи зняли мораторій на перевірки органом Держпраці, представникам управління краю виявлено 21 особу, що нелегально працевлаштована. Вкладено скеровано на розгляд до суду 6 адміністративних протоколів з ознаками частини 3 статті 41 Кодексу України про адмінправопорушення, де також штрафна санкція досить суттєва від 8,5 до 17 тисяч гривень. А за частиною 2 абзацу 2 статті 265 Кодексу законів про працю України накладено штраф на загальну суму 2 мільйони 420 гривень. Були такі випадки досить цікаві, коли інспектори були з профілактичними відвідуваннями одному з підприємств. Керівник знав, що служба знає за таке підприємство. 2 рази таке відвідування було, але в кінці кінців висновок для себе не зробив. Як наслідок, 6 неоформлених працівників було зафіксовано на тому підприємстві. Працівники Держпраці наголошують, нарешті відновили можливість приймати рішення про проведення перевірок. І хоч управління не є каральним органом, однак наголошують, за порушення законодавства про працю посилена відповідальність. Кожним разом підняття мінімальної заробітної плати штрафна санкція відповідно зростає. На сьогодні ми маємо це 111 690 гривень за одного такого неоформленого працівника. У свою чергу в Департаменті соціального захисту населення наголошують, зарплати в конвертах впливають не тільки на формування бюджету міста, держави, а й позбавляють самого працівника соціальних гарантій. Працівник, який працює на роботодавця без належного оформлення трудових документів, в першу чергу не захищений ні по оплаті праці, тому що роботодавець самостійно може визначати, скільки він хоче платити, в якому розмірі, і відповідно не сплачуються податки. Крім того, такий працівник втрачає право і на подальше пенсійне страхування. Насамперед, жителі втрачають гарантії належного пенсійного забезпечення. Зокрема, в майбутньому проблеми не тільки у неофіційно працевлаштованих, а й в тих, хто отримує часткову плату у конвертах. Понад 10 300 отримують заробітну плату. На жаль, менше 3 723 гривень. Що за собою вони тягнуть? Затягне за собою, знову ж повторюся, це при виході на пенсію, можна сказати, в мінімальному розмірі, або взагалі, може, в дальніші не буде неї права й мати. Якщо взяти по наслідках ті, які працюють неофіційно, я неодноразово на це зупиняюся і говорю, що за пенсію треба думати з молоду, тому що на старості буде запізно. Варто подбати про своє майбутнє і заробітчанам, які, зареєструвавшися офіційно в країнах-сусідках, згодом мають право на вибір, де отримувати пенсію. Працівники пенсійного фонду закликають жителів подбати про майбутнє. Відслідковувати, чи сплачує за вас податки роботодавець, кожен житель краю може онлайн на сайті пенсійного фонду. А в разі виявлення порушень просять звертатися до контролюючого органу Держпраці.